відходьте, відходьте, відходьте. Отход! Отход. Так, нові позиції. Сьогодні проходило навчання з використанням димових гранат, бойових димових гранат, які в умовах сучасного бою конче необхідні для наших збройних сил. Бойова димова граната ДГ-01. Характеристики її: запалювання 3 секунди, димове утворення 120 секунд. В умовах сучасного бою треба сучасного озброєння. Вона відповідає вимогам сучасного бою. В наступальному оборонному бою їх використання поможе скритно примістити особового складу, а також захистити від виявлення дронами, а також такі ж самі гранати чорного диму захистять від тепловізорів. Також вони використовуються як розтяжки, як сигнальний дим для перешкоджання, пересування ворогом по бойовим позиціям. В умовах бою воно допоможе відійти до особового складу на інші позиції і підготуватися для наступного бою. Що? Тримаємо! Бей!